Давній Київ існував у двох вимірах. Київ у межах обов'язкових складових, тобто гори з фортецею і торгово-ремісничого подолу. І Київ з великою околицею, де були розкидані заміські княжі двори і монастирі. Один з княжих дворів знаходився в урочищі Угорське. В 882 году, за век до эпохи Владимира Крестителя, здесь произошла политическая драма. Прибывший в Киев вещий Олег убивает местного князя Аскольда и объединяет под своей властью Северную и Южную Русь. И Киев становится доминирующим городом Руси. Окрім своєї трагічної загибелі, Аскольд відомий великим походом на Константинополь, після якого нібито мала місце спроба першого хрещення Русі, тоді ще південної частини країни. Каков образ этого события в исторических письменах? Почему принято считать князя Аскольда крещеным с именем Николай? И что такое летопись Аскольда? Об этом и многом другом мы, Владислав Дятлов и Денис Васильев, беседуем в программе «Артефакт» с академиком Петром Толочко. Аскольд и Дир, два князя, их убил, по-моему, не уверен, что Рюрик, но кто-то из новгородских князей их убил, и, соответственно, могила одного из них в Киеве. Ну, как бы, одни из первых летописных киевских князей. Помню, что такой был, но подробностей уже не помню. Аскольдова могила у нас есть. Князь Аскольд и Дир, которых убил Олег, друг Рюрика, которые были викингами, которые пришли вот в Киев. Аскольд и Дир считаются первыми легендарными князьями Руси, про которых осталось очень мало каких-либо исторических данных, нету даже четких дат их жизни. Путешествовали в Византию, считаются одними из первых, кто пытался, но неудачно крестил Русь. Как по мне, они жили круто, классно. Их как бы заманили и, получается, объединили, да, отобрали власть. Аскольд и Дир вважається, що вони засіли варяги, які сиділи в Києві з дружиною Рюрика, але коли Рюрик сидів у Новгороді, посадив своїх братів навколо, то почули, що на Києві добре, на Дніпрі збирали бабло, контрабас кораблів, які плили греки з варяг, так, і вирішили теж захопити Київ. Приплив сюди Олег із Рюриковичем Ігорем, виманили Аскольда і Діра на зустріч, ніби купці, і... Тобто їх вбили, сказали, ви не княжого роду, от Ігор Інгвар насправді так має тут княжити. Так захопили варяги Київ і почали тут княжити і ліпити до Києва іншу Русь. Доброго дня, Петро Петрович. Доброго дня. Вітаю, Денисе. Добрий день. Петр Петрович, когда мы говорим об Аскольде и Дире, прежде всего мы говорим о том, что эти князья упоминались в летописи, и, конечно, имеем в виду чаще всего летопись «Повесть временных лет». Но есть такое выражение «летопись Аскольда». Это что за летопись такая? Тема вообще такая сложная, научная, я бы сказал. Академик Рыбаков, исследуя летопись, обратил внимание, что кроме вот тех небольших фрагментов, которые содержатся в «Повести временных лет», есть еще записи в поздних летописях, в частности, в Никоновской летописи, где еще какие-то сюжеты, элементы жизни и деятельности Аскольда. Там уже говорится о походе его на Болгар, о гибели его сына. Вот такие подробности, которые, как казалось Борису Александровичу Рыбакову, не могли быть придуманы. Они взяты были из какого-то летописного текста. И он предположил, что, наверное, это какие-то ранние записи были о жизни и деятельности Аскольда. Ну и условно назвал ее летописью Аскольда. Хотя такой летописи мы не знаем, ее никогда не было. Вот. Отдельные записи, может быть, и были, вот небольшие.
А после эту тему развил наш украинский историк и археолог Михаил Юлианович Брайчевский. И он уже сочинил такую конспирологическую теорию, что вот то, что раньше было в летописи Аскольда, было затем перенесено в летопись времен Владимира Святославича. И вот сделанный Аскольдом пожал плоды этого Владимир Святославич. Ну, это же совершенно невозможно доказать. Это на уровне исследовательской интуиции Брайчевского. Я это разбирал подробно. Я считаю, что предположение Брайчевского совершенно нереалистичное. Никакой мистификации, никакой редакции и цензурирования там не было. Все, что сделано Владимиром, то ему и приписано. А вот что касается более раннего времени, 9 века, времен Аскольда и Дира, то я думаю, что ближе тут Рыбаков, который предполагал, что, возможно, вот какие-то ранние записи были об этом княжении, но как-то затерялись, что-то попало в повесть временных лет, а что-то потом воспроизвели поздние летописцы. Петро Петрович, а чому тоді так сталося дивно, що на зламі 11-12, коли формувався звіт повісті минулих літ, от ці докладні відомості про Аскольда не були використані в такому обсязі, як вони потім з'являються аж у 16 столітті в Никонівському літописі? Чому так сталося? Ну, важко сказати, чому так сталося. Можливо, в тому протографі, яким користувався літописець Нестер, і справді вже або вже не було оцих деталей, які потім ми знаємо з Никоновського літопису. Можливо, якийсь твір невеличкий ходив окремо. Важко сказати. Не кожному пощастило, да, саме на нього натрапити. Може, не пощастило, так. Да. Я думаю, що це не настільки важливо. Ми знаємо, що в сукупності і Нестора, і пізнішого літописця все-таки вимальовується образ, по суті, такого реального першого князя Києва. В популярных источниках всякой документалистики современной или просто экскурсиях часто слышно об Аскольде и Дире такое, что это были бояре Рюрика или вообще фигуры, иногда говорят, к Рюрику не относящиеся. Это были два брата соправителя, и в то же время я слышал такую версию, что это были князья, правящие друг за другом, а не вместе. У исторической науки есть решение этого вопроса окончательное? Ну, те, що говорять екскурсоводи, це, по суті, і є те, що пропонує історична наука. В історичній науці є кілька версій з приводу Аскольда і Діра. Одна із версій, що вони були дум-віри, що вони одночасно князювали і правили на півдні. Інша, що вони послідовно правили. Є версія від Нестора ідуча, що це боярі Рюріка, подвижники чи соратники самого Олега, які пішли раніше по Дніпру на Візантію, а потім зупинилися в Києві і володіли київським столом. Є версія, що Аскольд і Дір – це прямі нащадки князя Києва. І ця версія також досить рання. У Длугуша в 15 столітті, в Стрійковського є чітка вказівка на те, що після братів Киящека і Харива сини їх і онуки – спадкоємці по прямій лінії – продовжували князювати в Києві. Тому версій дуже багато. Є новгородський перший літопис. Там йдеться про те, що Аскольд і Дір, вони прийдешні князі, але їхній шлях до Києва якийсь самостійний, незалежний від подій
пов'язаних з діяльністю Рюрика. І є історія російська Татищева, де взагалі йдеться нібито Аскольд – це син Рюрика. Тобто, і справді, ми маємо велике розмаїття версій з цього приводу. Я особисто схиляюся до того, що все-таки, очевидно, Аскольд і Дір мають південне походження, південнослов'янське, що вони не були боярами Рюрика. І аргументами для цього такі. Ну, по-перше, коли Олег приплив до Києва в 882 році, для нього значною несподіванкою було те, що тут якісь князі, але Аскольд і Дір. А по-друге, це те, що за новими датами похід Русі із Києва на Константинополь відбувся в 860 році. А запрошення, знамените запрошення варягів на Русь відбулося в 862 році. Отже, похід цей знаменитий на Константинополь відбувся за 2 роки до призвання на Русь того ж самого Рюріка і Олега. Тому мені здається, що оця середньовічна версія, яка йде від Длугоша, хроніста Длугоша польського, вона має під собою підстави. Очевидно, це були місцеві правителі, і тому так з ними жорстоко розправився Олег. Є новгородський перший літопис, там йдеться про те, що Аскольд і Дір, вони прийдешні князі, але їхній шлях до Києва якийсь самостійний, незалежний від подій, пов'язаних з діяльністю Рюрика. І є історія російська Татищева, де взагалі йдеться нібито Аскольд – це син Рюрика. Тобто, і справді, ми маємо велике розмаїття версій з цього приводу. Могло бути так, що якийсь час вони були співправителями, а потім старший відійшов, а молодший продовжував князювати. Бо от версія, легенда поєднала їх в історії із вбивством, але те, що їх могили знаходилися в різних місцях, Аскольдова отам на Дніпрі, де і сьогодні, це урочище Аскольдова могила. А могила Діра за Святою Оріною, а це поруч із Софією Київською, це, очевидно, свідчить про те, що вони все-таки померли в різний час. Літописець мав справу з одного боку з усним переданням і якимись уривками літописних даних, а з іншого боку була місцева вже сформована топоніміка. Було урочище, про яке вказували, що от Аскольдова могила, і якесь поховання, на яке вказували, казали, Дірова могила. І от саме те, що вони в різних місцях, і видає, що насправді поєднання їх як співправителів, воно, мабуть, штучне. З Аскольдом звичайно зв'язують от цю попитку хрещення Русі і звісний поход на Візантію. Повість «Временних лет» говорит о походе на Византию и ничего не говорит о крещении. Откуда нам известно о крещении Аскольдовом и даже о его имени в крещении Николай? Цей похід і ця облога Константинополя досить докладно описана в візантійських авторів, в тому числі і в патріарха Фотія, який в цей час був і щоб якось протистояти цьому нападу злих русичів. Вони взяли ікону Богоматері, носили її, потім опускали в воду. Ну і за легендою почалася буря страшенна. І буря кораблі потонули. Да, розметала кораблі русичів, і вони мусили вернутися. І в цьому ж, в цих же оповіданнях про цей напад і про прихід русичів є і повідомлення про їх хрещення. Той же патріарх Фотій в окружному посланні
записав, що руси, гордовиті, зрештою, прийняли хрещення і тепер сповідують нашу віру. В цьому ж повідомленні є те, що на Русь був посланий ієрарх. Ми не знаємо, в якому рангу це був архієпіскоп, чи це, може, був менш значимий чин церковний. Пізніше про це скаже Костянтин Багрянародний, що на Русь був посланий ієрарх, але, правда, зв'яже це не з часами Фотія, з часами Ігнатія і свого діда Василя. Ще є кілька джерел цікавих. Це кілька візантійських хронік, і це дві проповіді гомілії патріарха Фотія. Перша гомілія, її було написано, нещодавно її переклали з грецької мови, ми нарешті можемо дізнатися про її зміст. Там йдеться про те, що ось зараз відбувається облога Константинополя, і Фотій пише про те, що імператор візантійський на цей час він у поході проти арабів на сході імперії, його в місті нема. Місто не готове належним чином до оборони. Місто ось-ось може бути взятим штурмом. Випалено, пограбовано всі околиці Константинополя. І він також каже, що як проповідник, як перший ієрарх, він докоряє пастві. Він каже, не тепер треба бути такими правдивими християнами, а раніше треба було вести праведне життя, щоб оця пагуба на нас не прийшла. Друга проповідь, гомілія Фотія, вона, судячи з її змісту, вона написана після події, бо там він пригадує, він каже, ви пам'ятаєте, до пастви, ви пам'ятаєте ту страшну ніч, коли місто мали не взяли. Але ви тоді каялися щиро, була хресна хода по стінах з ризою Пречистої Богоматері, яку взяли в церкві у Влахернах. Це була дуже шанована в Константинополі святиня. І після того несподівано ворог нас залишив, пішов. От. І є кілька візантійських хронік. З них ми знаємо, що флот русичів складався з 200 суден. Є хроніка, яка каже про те, що імператор встиг повернутися, бо звістка про напад на Константинополь застигла його в Кападокії. І що потім на флот русичів прийшов буревій, і флот був розбитий. Тут між джерелами трошки є протиріччя, і його пояснюють таким чином, що, мабуть, по-перше, русичі були задоволені пограбуванням околиць і були трошки невпевнені, що вони візьмуть стіни Константинополя. По-друге, вони могли дізнатися, що імператор повертається. Буря могла настигнути флотилію вже, коли вона поверталася додому, на Русь. Ну і що оця хресна хода для примітивних язичників, вона могла справити таке враження сильне, що вони і справді злякалися. Не думаю, що вони її бачили. Очевидно, візантійцям вдалося відстояти свою незалежність, не дати взяти русичам Константинополя. Було це чи завдяки молитві, чи, може, завдяки елементарній силі Константинополя. Сказати важко. Так чи інакше, ми маємо такі романтичні передання і в нашому літописі, і в візантійських джерелах грецьких, які пов'язують початковий етап князювання Аскольда з історією Візантії. І очевидно, що і хрещення відбулося, і якийсь ієрарх був посланий на Русь. Ми знаємо, що продовження це немало. Після приходу Олега тут почалася така язичницька реакція, і очевидно, в цій хвилі язичництва були затоплені ці перші общини християнські. Але факт лишається фактом, що проникнення таке вже на такому досить високому державному рівні християнства православного із Константинополя на Русь відбулося вже за часів Аскольда і Єдіря. Ще один цікавий епізод цього Аскольдового хрещення – це
диво з Євангелієм, яке згадується також у Никонівському літопису, але перша згадка, вона також у візантійських хроніках. Там і йдеться, що той єпископ, котрого посольство з Русі запросило на Русь після невдалого походу на Константинополь, цей єпископ виступав перед русичами з проповіддю, і вони почали вимагати, щоб він показав їм чудо, не менше, ніж такі чудеса, про які він згадував, коли викладав їм біблійну історію. І він сказав, що це не від мене залежить, але Господь всемогутнім є, і з чого хочете ви? І вони сказали, а от поклади Євангеліє на вогнище, якщо воно не згорить, то ми приймемо хрещення. І диво відбулося, Євангеліє залишилося неушкодженим. Оце теж епізод важливий. В літописі сказано, що на могилі Аскольда, чи поруч з могилою Аскольда, Ольма поставив двір, і була побудована церква Святого Миколая. І на цій підставі дослідники припустили, що, очевидно, при хрещенні Аскольд отримав ім'я Миколи, Миколая. І в зв'язку з цим на урочищі Угорське, чи Аскольдова могила, і була побудована церква Святого Миколая. Причому ми розходимося, ми точно не знаємо, коли це було зроблено. Нестор говорить, що це начебто було зроблено десь близько його часів, але є припущення, що це могло бути зроблено, церква Святого Миколая могла бути там побудована ще за часів Ольги, яка прийняла хрещення, і як свого попередника вона мусила якось підкреслити, що ще за попередників вже було християнство в Києві. Тому також це все здогадно. Може так, а може і не так. А що ще відомо із Ніконівської літописі о житті князя Аскольда? Ну, от небагато також, там кілька записів є, і один із них розповідає про похід Аскольда на Болгар, і про те, що під час цього походу був вбитий його син. О яких болгарах там йде річ? О волжських або тих, які болгарські на Дунаї? От ми не знаємо. І якщо мати на увазі, що все-таки Аскольд ходив до Константинополя, то не виключено, що і похід на болгар відбувся на дунайських болгар. Навряд чи він би так в різні боки ходив, на Волзьку Болгарію, а потім на Візантію. Ми, як правило, ми знаємо, що похід на Візантію супроводжувався і походом на Болгарію. Це пізніше продемонструє київський князь Святослав. Тобто по дорозі? По дорозі, правильно. Взагалі, діяльність Аскольда навіть з цих небагатьох згадок у Никонівському літописі, бачимо, що вона доволі активна. Бо і згадується похід на Полочан, тобто це на Полоцьк, я так розумію. І є дві згадки про те, що синхронно на півночі Русі відбулися якісь негаразди у стосунках між Рюриком і його підлеглими, і частина еліти політичної втекла на південь до Аскольда. Бо часи ж Аскольда, це треба пам'ятати, що єдиної давньоруської держави ще не існує. Існує якесь протодержавне утворення на півночі і на півдні навколо Києва. І князь Аскольд, він київський князь, але от для цього півдня. Як погиб Аскольд? Знаю, що історики піддають сумнению іменно от повествування літописне на цю тему. І там є причини. Ну, історики не піддають сумніву літописне повідомлення про смерть. Історики по-різному трактують самі обставини цієї смерті, цього вбивства. І справді досить підозрілим є те, що це вбивство сталося не в Києві, от тут в центрі міста,
А на далекій околиці, яка відстоїть від Києва на 2-2,5 кілометри, в урочищі, яке пізніше буде названо урочищем Угорським. І от ми задумуємося над тим, як це могло статися, правда? Як могло статися, що велика флотилія новгородських цих воїнів пропливла мимо Києва, в Києві її не помітили. Як могло статися, що не Олег прийшов до Аскольда Діра, а Аскольд пішов до Олега. І от ці обставини ми всі досліджуємо, вивчаємо. І пояснення тут може бути таке. Ну, по-перше, те, що флотилія пропливла не основним річищем чи старим річищем, яке протікало під Київськими горами, а Чорториєм, який був далі, там друге річище, і який виходив практично, як і сьогодні, там в районі нинішньої Києво-Печерської лаври виходило це річище. І за лозами, за деревами в Києві могли не помітити цього. Ще одне пояснення – те, що вони пристали до правого Дніпровського берега, саме отут внизу під урочищем Угорським, тому що, напевно, знали, що там знаходиться Аскольд. Із мінімальною охороною, мабуть. Так. Оце місце, давнє поселення, і ми знаємо, що там знайдено було кілька таких великих скарбів східних монет, диргемів, які нараховували по тисячі і по кілька тисяч екземплярів. Це арабські, де, монети? Арабські диргеми, так. Да. І ми знаємо, що в пізніші часи на Угорському був заміський князівський двір, в якому сиділи співправителі Києва і в часи Ізяслава Мстиславича, і раніше. Ми знаємо, що коли в 1151 році війська Юрія Долгорукого підійшли до Києва, а Київ обороняли війська Ізяслава Мстиславича, то одне із крил оборони сягало урочище Угорського і де ж є ворота угорські. Отже, там були якісь укріплення в 12 столітті. І ми дійшли до такого висновку, що, очевидно, і в 9 столітті там якийсь був заміський палац, двір київського князя, і Аскольд перебував саме там. Що стосується його смерті, ну, мені здається, що у Олега взагалі-то не було жодних можливостей взяти Київ, скільки в Києві, напевно, була хороша дружина. Та дружина, яка нещодавно ходила на Константинополь і наводила страх на візантійців. Тому от треба було вдатися до такої хитрощі, як вона і передана в літописі, що ми купці, ми їдемо в Константинополь, таким чином виманили Аскольда і вбили його. Отже, очевидно, така ситуація відбулася. Аскольд знаходився там. Олег знав про це, бо в самому Києві була опозиція сильна до Аскольда, і про це пише, зокрема, і Татіщев. От, ті язичники затяті, які не хотіли жодним чином прилучатися до християнства, які відстоювали віру батьків, вони були незадоволені політикою Аскольда. І, очевидно, значною мірою і з їх допомогою Олегу вдалося і розправитися із Аскольдом, і, зрештою, утвердитись на київському столі. Спробуємо резюмувати добу київського князя Аскольда як складову тривалого процесу формування давньоруської держави і її
культури? Ну, як завжди, ми завершуємо таким узагальненням. Якщо говорити про такий широкий історичний, історико-державний аспект, то ми можемо констатувати, що десь от в 60-ті роки 9-го століття у нас були два таких потужних осередки державності, ну, ранньої державності, протодержавності. Один на півночі Русі, в районі Ладоги і пізнішого Новгорода, і інший на півдні Русі, от в районі Києва. І не можна говорити, що от щось було нам принесено з півночі, чого би ми не знали, чи наші пращури не знали тут на півдні. Тому це важливий такий висновок, що в той час, як розпочиналась оця династійна історія на півночі Русі, в Ладозі Рюриковичів, в нас ще продовжувалася історія оцієї нашої слов'янської династії Києвичів. От. Ну і друге, що можна сказати, що оця подія, цей похід на Константинополь, за хронологією нашою, якою ми тепер користуємося, був здійснений за 2 роки до знаменитого призвання чи покликання варягів на Русь. Тому, якщо часом говорять, що прийшли варяги, нам все принесли. Та нічого подібного. В нас ще до призвання варягів був такий потужний державний осередок, який мав можливості здійснити такий широкий військовий похід до Константинополя. Тому це такий другий висновок. Ну і третій висновок, що оці все-таки трагічні події чи драматичні події із вбивство Аскольда і захопленням влади Рюриковичів на чолі з Олегом і малолітнім Ігорем, все-таки поклали початок консолідації, об'єднанню оцих ранньодержавних утворень на території східнослов'янського світу і, зрештою, привели до такої складання великої держави. Ну і очевидно, що оцей елемент пов'язання Києва, раннього Києва, Києва середини 9 століття із Константинополем і проникненням сюди православ'я. Очевидно, воно зіграло свою роль потім, уже пізніше, коли Ольга приймала хрещення, коли Володимир приймав хрещення. Це було не щось нове, не на порожньому місці, а уже якимсь чином цей ґрунт сприйняття нової монотеїстичної віри православної був добре підготовлений. Тому ми можемо з цього погляду дивитися на події часів Аскольда. Ну і потім ця подія лишилася в історичній пам'яті нашого народу. І пам'ять ця періодично передавалася. Всі пам'ятали, що де знаходиться могила. Це урочище, воно називалося і угорським, але і урочище Аскольдова могила. На цій могилі в 19 столітті була побудована, ну ще в давньоруські часи була побудована церква Святого Миколая, потім в 19 столітті ця церква архітектора Меленського. Ця подія викликала до життя знамениту оперу Верстовського «Аскольдова могила». І тому можна сказати, що це є одним із суттєвих елементів історичної пам'яті нашого народу.
З вами була програма «Артефакт». Залишайтеся з нами. Дякую, Петро Петрович. Дякую, Денисе.